Чи перевищував швидкість водій ось цієї понівеченої автівки, буде відомо за результатами проведених слідчих дій. А поки ж працівники ДАІ повідомили попередню версію ДТП, де загинуло два молодих чоловіка. За попередніми даними, водій автомобіля «Opel», рухаючись у сторону напрямку міста Львова, не дотримався безпечної швидкості та допустив наїзд на придорожнє огородження і електроопору з подальшим з'їздом в КВЕР. Ще до приїзду швидкої 27-річний водій та його 29-річний пасажир померли на місці аварії. Події внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. А тим часом працівники Державтоінспекції вкотре закликають учасників дорожнього руху до неухильного виконання вимог правил дорожнього руху. Під час керування транспортними засобами будьте уважними, особливо у темну пору доби. Дотримуйте швидкісного режиму руху та не забувайте користуватися пасками безпеки.